Для підключення нам потрібен трійник 1/2 3/8, уголок 3/8 на 3/8 трубка в кількості 7 штук. Також УФ-лампа для незараження та очищення води, через яку проходить далі вода, йде в іонізатор і виходить на систему наливу. Далі регулюється клапаном для подачі, і в кінці потрібен ще трійник 3/8 на 3/8 для підключення і подачі в зону наливу. І для повної системи потрібна трубка 3/8 на 3/8 в кількості від 2,5 до 3 метрів. Також водневий генератор можна встановити для зручності як за фільтрами, так і на полку збоку.